Безпритульні собаки є однією з найголовніших проблем українських міст. Попри роботу волонтерів та організацій з відлову тварин, їх щороку стає дедалі більше. Звідки їх стільки? Здавалося б, питання зайве. Від тих же бездомних собак. Але це лише одна сторона медалі. Дуже часто з'являються повідомлення про термінову допомогу колишнім домашнім тваринам. Викинули, забули, залишили прив'язаним і пішли. Вивезли в ліс, вигнали і так далі. А скільки таких колишніх улюбленців бродить вулицями? І уявіть, що тендітному домашньому псу вдається вижити. І тоді він теж згодом включається в процес поповнення популяції бездомників та стає ще агресивнішим. Але, на жаль, левова частка в потоці нових тварин на вулиці – за нащадками домашніх вихованців. Аби кількість бездомних тварин знижувалася, потрібно боротися одночасно як з причиною, так і з наслідками цього явища. У європейській практиці допустимі декілька способів боротьби з безпритульними собаками. Перший – безповоротний вилов. Він полягає в тотальному вилові всіх бездомних собак на вулицях і подальше розміщення їх у притулках без повернення на місце. Безсумнівною перевагою цієї методики є можливість у стислі терміни очистити вулиці від бездомних тварин. Але на один плюс є серйозні мінуси. Де розміщувати таку кількість тварин? Адже функціонування будь-якого притулку для собак вимагає чималих ресурсів. Земля, комунальні послуги, харчування собак, ветеринарний догляд, робота персоналу. Ми використовуємо найбільш широко розпространений європейський метод. У нас існує приют для животних, який содержать волонтери. При приюті существует спеціальна медицинська служба, яка проводить стерилізацію животних. Тут подход в тому, що эти животные выпускаются в свою привычную среду обитания, они не дают потомства, но не дают занять свое место репродуктивным собакам. Волонтери чесно зізнаються, що не мають змоги утримувати всіх покинутих тварин. Тим паче, мало хто хоче брати у родину вже дорослу собаку. Всі хочуть цуценя і бажано, аби воно не виросло у великого пса. Інший варіант – вилов, стерилізація, повернення. Саме за такою схемою діють вишнівські волонтери. Ми прийняли на себе і проводимо общоєвропейські стандарти по відношенню до бездомних животних. У нас вже на сьогодні діють гуманні принципи, гуманні підходи. Но сложность темы от этого не меняется. Є і ті, які самостійно відстрілюють або отруюють бродячих тварин, так звані догхантери. Зокрема, 5 червня в Голосіївському районі Києва невідомі отруїли 25 стерилізованих та чіпованих собак. Про це повідомила одна з активісток на своїй сторінці у Фейсбук. Дана тема викликала бурхливе обговорення у соцмережах та шквал невдоволення. Керівники комунального господарства Вишневого вкрай обурені таким ставленням до тварин. Убивати, умерщвляти і уничтожати собак на сьогодні ніхто не буде. Будут применяться только лишь гуманные методы. И не следует, скажем, требовать от власти, что если где-то было какое-то проявление агрессивного поведения собак, что тут же побегут у нас работники коммунальных предприятий и быстренько эту собаку уничтожат, убьют или отравят. Як би дивно це не звучало, але ми самі провокуємо безпритульних собак на агресію. Кінологи стверджують, що підгодована собака вибирає вас господарем і, щоб вислужитися, захищає вас, може покусати перехожих чи ваших сусідів. Також вона може вимагати їжу агресивним способом. Слід мати на увазі, що собака, яка вчора проявляла дружність і крутила хвостиком, сьогодні може вкусити. Звичайно, байдуже пройти повз голодного песика зможе не кожна людина. Але варто запам'ятати, ви зробите більше користі для собаки, якщо зателефонуєте у притулок чи знайдете для чотирилапого добрих господарів.